Він ніс у собі яскравий промінь надії, потужний голос розуму та людяності. Андрей Шептицький – це особистість, від якої йде світло десятки років. Студенти повинні брати приклад з митрополита та цікавитись його життям, каже режисер Богдан Гнатюк. Адже, незважаючи на свій статус, він усе віддав для народу і ніколи не поділяв людей на національності. Яка це велика особистість, яка це велика постать, яка це велика любов. Тому я фільм назвав «Світло Христа, митрополита». Митрополита Андрея Шептицького. Бо хрест символізує любов, як Бог, Христос полюбив народ, полюбив людей, віддав своє життя, символізує хрест. Так само митрополит Шептицький, можна сказати, все життя керувався цією заповіддю. Люби Бога і люби ближнього. Документальний фільм «Світло Христа» митрополита Андрея Шептицького був створений 13 років тому, проте досі є актуальний не тільки для студентів, але й для всього сучасного суспільства, впевнений Олег Андрухів. Стрічка вчить не нехтувати цінностями, за які гинули та досі гинуть тисячі українців, і ніколи не забувати про людяність. Андрей Шептицький своєю любов'ю, своїми поглядами, своїми всесторонніми обізнаностями формував на території Галичини дійсно українське суспільство. Незважаючи на своє графське походження, він сказав, що він і українець. Незважаючи на своє духовенство, він активно брав участь як в побудові політичного простору на території Галичини, як частини України, як в побудові економічного простору, адже без економіки немає держави. І найголовніше, він це все будував за принципом пацифізму. Митрополит Андрей Шептицький завжди підтримував молодь, надаючи їм стипендії для здобуття освіти у кращих навчальних закладах Європи. На його кошти було придбано будівлю, де розмістилась художня школа відомого митця Олекси Новаківського. Також митрополит заснував Український національний музей, якому особисто подарував близько 10 тисяч предметів з приватного зібрання. Цікава сама постать митрополита Андрея Шептицького. Каже, це людина, яка стояла біля витоків, можна сказати, української освіти ще на початку ХХ століття. Це особистість, яка вела українську мову в богослужіння, тому для нас, студентів, дуже цікаво. Фільм «Світло Христа» митрополита Андрея Шептицького показано у рамках проекту «Обирай українське». Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».